Я вітаю усіх. Це проект «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Мене звати Наталя Болдинська. Сьогодні до нас у гості завітали спортсмени. Будемо підбивати підсумки минулого року спортивні, а також говорити про плани на майбутнє. Тож у нас у гостях Віталій Мануйленко, майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу, та Максим Семенчук, багаторазовий переможець Кубків світу з кікбоксингу. Доброго вечора, хлопці. Добре. Як новорічні свята, до речі, пройшли? У вас був спокійний режим, не тренувалися інтенсивно? Чи був хоча б тиждень у вас перепочинку? Звісно. Зараз ще відпочиваємо, можна навіть так сказати. Тобто вже ось сьогодні 10 число, а ви поки що на відпочинку? Ну, можна і так сказати. Поки місць ближайших соревновань ні, то можна відпочивати ще. Змогли розслабитися от у цей період новорічних свят? Звісно, праздники, віддих. Як всі люди, звичайно, відпочиваємо. Ну, для вас просто, зазвичай у вас дуже, я так розумію, серйозний режим тренувань. От коли випадають такі 10-14-денні канікули, можна сказати, ну, мабуть, це контрастно у порівнянні зі звичайними буднями і тренуваннями вашими. Ну, після періоду відпочинку приходимо на тренувальні, по чуть-чуть починаємо втягуватися, входити в форму перед будущими соревнованиями, а уже перед самими соревнованиями, там за місяць, за три тижні, то есть активна підготовка происходит. Максим, чи не втомилися ще відпочивати? Бо кажуть, спортсмени, вони такі, що якщо тренуються постійно, то потім це вже потреба організму через якийсь час. Ну, це від кожного чоловіка залежить, як хто як настроєн. Хто настроєн хорошо на тренування, то есть тренуватися постійно, досягати чогось нового, хто-то так, чисто для себя. Это уже как образ жизни. То есть сделал какой-то перерыв, уже соскучился за этим, хочется пойти уже потренироваться. Ну, от я, есть, так, да, мене у цьому полягає запитання, чи ви вже засумували за тренування? Ні, ну, уже тренируємося, уже потихоньку, ну, я вже, входим в режим. Да, уже тренируємося. Але ще поки що не в такому режимі. Ні, так, поки місць. Легко. Три рази в неділю потренируємося. Ну. І по кілька годин? Полтора часа тренировка. Які взагалі новини у криворізькому нашому кікбоксингу? Чи спілкуєтеся ви з представниками інших клубів, чи багато їх у нас, кого ви знаєте? Чи більше замкнені на своєму власному і, в принципі, такої комунікації, якась тусовка кікбоксерська у нас є? Ну, общение происходит, ну, наверное, на соревнованиях в основном, когда все собираются. В плане Кривого Рога, это на городских соревнованиях ребята приезжают, мы общаемся, у кого-то, ну, какие-то там дружеские отношения есть, ну, а в основном так, то есть на соревнованиях, на сборах. Між собою якоїсь дружби немає між клубами, тобто ви займаєтеся своїм? Ну, обмін опитом є, как бы, але знову ж таки на змаганнях. Да. Тобто ну, у повсякденному житті ви... Где-то хтось приїжджає куди-то на тренировки, ну таке буває. Чи є, можливо, спортсмени з інших клубів, на яких ви рівняєтеся у Кривому Розі? Ні, думаю, наш клуб передовий в Кривому Розі. А які у вас кумири, до речі, у спорті? Ну... Чи планка, можливо, яка? Чи просто спортсмени, які вас надихають? Ну, это... Я маю на увазі не лише відомих людей, можливо. Звезди кікбоксингу мирового. Хто саме? З яких вони країн? У нас дуже... Ну, навіть взяти нашого Сергія Демчука. Артур Кішенко, це українці, які прославляють кікбоксинг на мировій арені. А чи є таке, що от коли українці, такі зірки світового кікбоксингу, ну, подвійна якась радість, і вони подвійний еталон, чи можна так сказати для вас? Що, ну, посилює віру у власні сили, що українці можуть, що вони досягають ось таких вершин, і якось це допомагає вам у ваших особистих і тренуваннях, і досягненнях? Звісно, воно приємно, смотриш, коли наші земляки виходять на рінг, боксують, завойовують перші місця, виграють. Конечно, оно как бы вдохновляет, и ты хочешь прославлять Украину, ну, в таком плане. Чи спілкувалися з кимось із таких зірок особисто, можливо, десь пересікалися на змаганнях? Ну, наша звезда Сергій Демчук завжди у нас в залі, ну, не завжди, але часто у нас в залі, звісно, з ним спілкуємося. На які теми? Про що зазвичай йде мова? Що у нього, можливо, розповідає? Це навіть
Как дела там у него в Голландии? Как он тренируется? Как тренировки проходят? Вот, в таком плане. Ну, а так, боксируем вместе с ним. Як набираемся опыта. Ось так боксуєте з чемпіоном такого рівня? Звісно, дуже приємно, коли ти набираєшся опыта, ти з ним боксируєш, він тебе опытней, ти боксируєш, і він тебе указує на твої недостатки, тобто на твої слабі місця. Тобто де ти працюємо, раз там пропустив, або там где-то не доработав, і він в конце тренировки, в конце спарринга підходить там і говорить тебе там, поработай над такой-то там связкой, либо комбинацией, либо над защитой. Вот. Это, конечно, это огромный плюс потом в дальнейших соревнованиях выходить и... Ну, с вами он боксует в полную силу, чи так, все ж таки, аккуратно? Ну, в зависимости от весовой категории. То есть слегка там у нас разная весовая, то где-то придерживает. Тобто відчуваєте, ну, то в равных що... силах, Может, чуть-чуть сильнее нас, так как он не дает нам, как говорится. Чтобы не было травматизма. Да. Ну, вы відчуваєте, от, коли боксуєте з Сергієм Анучуком, що це дійсно зірка, що от його рівень спортивний, недармально все ж таки займає таку позицію, таких вершин досяг. Ну, конечно. Технічно. Ну, если так грубо сказать, разный уровень. То есть он уже, у него профессиональный уровень, он... только этим и занимается. Он готовится в Голландии в профессиональном клубе. Там совсем другая подготовка. У чем он иначе? Что мать? Больше во времени тренировка. Да, там у них не по полтора часа, там, а там 2-3 часа, там по 3, по 2 тренировки в день. Вот так вот. И там, ну, вот в большом таком. Нагрузка больше. Да, очень большая нагрузка там. Ну, ну как... и это, соответственно, дает результаты, так? Конечно, это выносливость, сила. Вы не думали переглянуть свой режим тренирования у цей бік, у бік збільшення? Ну, вот он приезжает и делится этим. Проводит тренировки нам. Тобто ваш тренер до него прислухається? Не? Конечно, да. Давайте поговоримо про результати, яких ви вже досягли у 2017-му. Результати досить високі. Віталій, ти, зокрема, став майстером спорту міжнародного класу. Розкажи, після яких змагань і чи важко тобі далося це звання? Да, зараз вспомню. В ноябрі місяці проходив чемпіонат міра в Венгрії, в Будапешті, де я зайняв третє місце. Тим самим виповнив звання майстера спорту міжнародного класу. Провел я 3 поединка. Ну, таким образом. Наскільки от вдалося тобі складно це звання? Тобто багато зусиль довелося прикласти? Чи в да, принципі, з самого початку 2017 року, то есть ми проходили, я пройшов 3 збори. Чемпіонат України, багато соревновань, в частності, виграв чемпіонат України, попав в состав збірної. Перед этим були збори. Потом перед самим чемпионатом были сборы, то есть большая подготовка, большая работа прошла, ну и дала свои результаты. Ты был нацеленный, что после этого чемпионата это звание отримаешь? Да. Можно сказать, что за ними ехал? Да, были неудачи в предыдущих годах, там, в 15-м, 16-м, то есть стояла цель у меня как бы выполнить это звание. 17-й рік нарешті да. Приніс таку омріяне звання майстра спорту міжнародного класу. І я так розумію, що ці змагання міжнародні, вони були для тебе найвищою сходинкою минулого року. Так? Тобто всі зусилля ти кинув на них. Да. Ну, то есть, чемпіонат міра – це велика ступінь. Вище є, це всемірні ігри, які теж проходили в 17-му году. Но там участвовал Арфан Сананзаде, наш криворожанин, который занял первое место. Также участвовал Юрий Перетятько, но он занял, конечно, к сожалению, четвертое место, но все равно показал. В змаганнях такого рівня це... Они завоевали лицензию в 16-м году на чемпионате Европы. Максим, а у тебя какие найяскравіші спогади про цей спортивний рік? Ну, за 17-й год первоначальные соревнования мои были, это Кубок мира, так же само проходил в Будапеште, в Венгрии. Вот. Так же само
прошел сборы перед этим Кубком мира. Ну, конечно, к сожалению, занял второе место. Розраховував на перемогу? Конечно, конечно. Было рвение, ну, хотелось стать первым. Ну, также бывают соперники. Значит, где-то недоработал, значит, где-то там упустил момент. Вину на кого покладаешь? Ну, за на самого себя. На самого себя, конечно. Тренера нас готовили, старались, там, вкладывали нас. Ну, это тоже... Ну, а розумієш, які моменти тобі не дозволили, що технічно чи, можливо, фізично витривалості? Чого не вистачило, щоб зайняти першим, щоб виграти? Наверное, скоріше всього, фізичної підготовки. Опит є, а от фізична підготовка чуть... Ну, ще треба працювати. Да, дуже багато потрібно працювати над цим. Вот. Потім були соревнования такі чисто на території України. Вот. Это был тоже, мы с Виталием ездили в Черкасы, да, чемпионат Украины был. Я там занял второе место. Но это, я боксировал не в своем разделе, вот, Виталий боксировал в своем, а я просто так, как для опыта поехал, поработал. Ну, и что тебе, до речи, дали эти змагання саме всеукраинского рівня, після світових? Ну, больше техники, больше скорости дали, вот. Ну, а так... Ні, в принципі, ну... Роком взагалі задоволений цим спортивним? Чи все ж таки більше незадоволений? Ну, звісно, не дуже задоволений, тому що потрібно більше працювати, більше тренуватися. І буду в 2018 році буду більше старатися. Вот. Тому що так же само був теж на чемпіонаті світу. Ну, к сожалению, ніякого місця призового не зайняв. Також... подвела фізична підготовка, от іменно функціональна підготовка організму. Ну, цьому будеш приділяти увагу? Звісно. От в цьому году от іменно над цим і буду працювати. Ну, давайте про... Взагалі, в цілому, для клубу «Барс» 2017 рік був плодотворний. Багато побед, багато перших місць на міжнародному рівні. Спасибо за эти победы нашему тренерскому составу. То есть у нас большая тренерская команда, всегда идет подготовка, никогда у нас нет перерывов, у нас всегда кто-то кого-то подменяет, много тренеров. То есть если один уезжает, другой всегда на подмене. Процесс не перерыв. Никогда у нас не останавливается тренировочный процесс, всегда йде підготовка. Ось, до речі, якщо розподіляти лаври, ну от ти переміг, наприклад, у відсотках, скільки це заслуга тренера, а скільки власне спортсмена, як ви вважаєте, от, на вашу особисту думку? Це наша спільна заслуга. Тобто 50 на 50? Да. Ну, можна так сказати. Да. Общая. Так же само і тренер старався, і ми старались також. Ну, я маю тренерський состав. А що головне, по-вашому, от ви вже неодноразові переможці різних змагань, і міжнародних в тому числі, щоб перемогти, що головне для спортсмена у кікбоксингу? В бою желання, воля к победі, ну і підготовка технічна, фізична. І психологічна, емоціональна, да. Саме головне, так як ти себе настроїш. От. Як ви себе настраюєте перед важливими змаганнями? Ну как, так как ми вже много... Цьому взагалі вчать на тренуваннях на ваших? Да, ну, об'ясняют, но это в основном от самого себя. Вот ты сам, ну вот, сам стараешься себя вот так вот именно настроить, потому что бывает, выходят в ринг и есть страх. И тогда... Це відчувається взагалі? От, якщо у суперника, якщо він дуже боїться, ви відчуваєте це? Ну, конечно, оно так не видно, но оно видно, как ты проводишь побои. Уже побои. Видно побои, да. Человек, да, если он если где-то кица, да... неправильные какие-то его действия, это сразу можно увидеть. А вообще настраиваю, ну вот я сам по себе, ну вот как я настраиваюсь, стараюсь думать о хорошем бое, просто сделать свою работу, бой. Не думать о том, выиграю я или проиграю, просто... сделать ту работу, которая была поставлена.
Выдать свой максимум, так думаю. Да, так. Да. Просто не думать о последствиях, а просто сделать работу свою. А уже будет какой результат, это уже такое. Чи є у вашого тренера фраза, яка от вас якась коронна, чи можливо така для нього традиційна, якою він звертається до своїх підопічних? Чи можливо, яка вам подобається, вас мотивує? Що він вам таке каже? Вообще куча фраз. Даже так и каждую разбирать. Одну складно выделить, да? Да. Ну і давайте про план на 2018 рік. Які для себе вершини хочете підкорити спортивні? Ну, зараз ближайші соревнування будуть, це в февралі місяці, це відкритий турнір по кікбоксингу. От, буде в Хмельницькій, в місті Хмельницькій. І також там буде проходити чемпіонат України серед ДЮСШ і спортивних школ, це серед юніорів. А турнир будет чисто по-взрослым. Ну и вообще, как каждый год проходит чемпионат Украины, нужно попасть отбор, в сборную. Отбор. Да, отбор в сборную, то есть надо показать себя на чемпионате Украины. Ну то есть мы как бы уже есть в сборной, но нам нужно подтвердить да, остаться вот на первом месте. А это тоже потребует усилий, так? Конечно, потому что много ребят тоже хотят стать первыми и потом... Следующее соревнование у нас это в конце года, в ноябре. Нет, да, так же в, самое, в сентябре. В сентябре будет чемпионат Европы. Вот. Словения. Словакия. Словакия. Вот. Это наивысшее змагание, да, только за эти, наразі, да, вот, да, да, да. Да, в этом, ну, в 2018. 2018. Конечно, перед этим будет еще Кубок мира, но больший акцент на чемпионат будем делать, на чемпионат Европы. Ну і ось 19 січня очікуємо свята Водохреща. Ви казали перед ефіром, що також приймаєте у ньому участь, скажімо так, і ваш тренер активно залучає, тож зробіть анонс, де да, барсівці. Ми на протяжении всего, как существует наш клуб, на протяжении всего этого времени Владимир Михайлович, наш главный тренер, проводит крещение на нашей спортивной базе. Залучая спортсменов, да, всех желающих. И не только спортсменов, и тоже других, всех желающих, всех желающих, да, принять в этом участие. Вы вот. Особисто уже окунались? Каждый год. С 2002 года, вот как ходим, вот так каждый год ездим и купаемся, оздоравливаемся. Как почуваете себя после? Ну, конечно, холодно, но такой адреналин после холодной воды, ты выходишь и на таком адреналине, на такой живчик выходишь с воды. Ну, вот так. Также все желающие, кто хочет принять участие в этом, с 18 на 19 января в село Недаево, да, неподалеку там есть спортивная база, вот это наша БАРС, и Циолковская турбаза Каштан, ну это кому? Кому чтобы цікаво, хто захоче приєднатися. Да. А багато, так, до речі, до вас приходять не спортсменів у цей день? От іноді буває, і там тисячу людей приїжджає, дуже багато. Ну, от, в тому году не вийшло з того, що багато снігу було. І, ну, дістатися було складно. Так, да, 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 було тяжело доїхати. А так, пам'ятаю, 15-й год, там 15-16, там очень много людей приезжало, там даже негде было машины ставить, ставили где-то там в посадке, чтобы дойти туда и покупаться. Что ж, хлопці, я вам бажаю, щоб цей рік так же бадьоро розпочався, як і Водохреща, яка буде, і щоб відчуття були не менше, ніж після пірнання у Людяну воду, щоб ви досягли усіх поставлених цілей, ну, а можливо, навіть і більше, навіть те, чого не очікували. Сьогодні на гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» були Віталій Мануйленко, майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу, а також Максим Семенчук, багаторазовий переможець Кубків світу з кікбоксингу. Ви дивилися проект «Інтерв'ю дня». У студії працювала Наталя Болинська. До зустрічі на першому міському.